На Закарпатті планують закрити 10 залізничних станцій вантажних перевезень. Лист із таким проханням надійшов до голови ОДА від Ужгородської дирекції залізничних перевезень ПАТ «Українська залізниця». У підприємстві кажуть, усе із метою оптимізації роботи транспорту та зменшення збитків. Йдеться про станції Великий Березний, Жорнава, Есень, Чорнотисів, Рокосів, Боржава, Буштино, Тячів, Солотвино та Кольчино. До прикладу, станція у Кольчині безперервно працює вже більше 70 років. Станція Кольчино на погрузках-розгрузках, відкрита ще при чехах. І тепер при вільній державі за 28 років, да, ми її закриємо. То інтересне питання. Кольчинський селищний голова каже, закриття їхньої станції негативно вплине не тільки на населений пункт, а й на район та область. Прийде час, що 10 підприємств чи підприємців просто закриються, де будуть втрачені і робочі місця. Ми не будемо доодержувати податків, які вони платять і нам, і державі. Селищна рада щомісяця від підприємців отримує до 50 тисяч гривень за користування землею. Але крім того, районний бюджет, державний бюджет одержує податки від доходів фізичних осіб, так зване ПДФО. На думку селищного голови, закривати станцію недоцільно. До того ж, збитковою назвати її не можна. За 2017 рік розгружено чи погружено на Кольчинській станції 394 вагони. Тобто півтора вагона кожен день в середньому йде погрузка або розгрузка. Цього року за 8 місяців вже погружено, відгружено 201 вагон. Як може бути збитково по цій інформації, що я маю, що вони перечислили, ці підприємці, під 15 мільйонів за 17 рік. А якщо «Укрзалізниця» таки закриє станцію, підприємці, відповідно, не працюватимуть на території селища. Складнощі виникають уже відтепер. Поки що 2 місяці вагони не подаються. Ми зв'язалися із прес-службою підприємства «Укрзалізниця», однак інформацію з цього питання одразу отримати не вдалося. Вам треба надіслати інформаційний запит на ВО голови правління ПАТ «Укрзалізниця» Кравцова Євгена Павловича. Від редакції нашого телеканалу інформаційний запит буде надіслано найближчим часом. Та поки керівництво області наголошує на одному. Закарпатська ОДА категорично проти закриття будь-яких виробничих об'єктів на території області, а насамперед – інфраструктурних.